Відсьогодні у тролейбусах Хмельницького кондуктори продаватимуть пасажирам квитки за допомогою нових електронних пристроїв – валідаторів. 85 одиниць нової техніки Хмельницький електротранс придбав наприкінці минулого року. Обійшлися валідатори підприємству в 1,5 мільйона гривень. Але, пояснюють транспортники, таких грошей не шкода, бо це значно спростить роботу кондукторам. Мабуть, десь з рік ми розробляли цю систему, щоб кондуктору полегшити роботу, бо раніше було незручніше, треба було контрольні облікові листи оформляти. На кінцевих зупинках фіксувалися номера талонів, які залишаються в кондуктора, які реалізувалися пасажиру. Ну, зараз бачимо, от сьогодні виїжджали на лінію, бачимо, що і кондуктора задоволені, що набагато краще їм і легше працювати. Наталя Гашинська працює кондуктором вже понад 5 років. Каже, валідатор опанувала швидко. А перший день роботи з технічною новинкою приніс в основному позитивні враження. Набагато легше з ним працювати, тому що менше писанини, рахувати. Тільки тому, що як час пік, то трошки тягше в натовпі пройти. А так набагато зручніше. Вся інформація з валідаторів в режимі онлайн надходить у депо. Все знаходиться на моніторах. Ми можемо в будь-який момент просмотрети виручку по 11 маршруту, по 7 маршруту, тобто по будь-якому маршруту нашого міста. Відкрити і на определенне час просто просмотрети, скільки виручки вже продалось на тому чи іншому маршруті, скільки облічено пасажирів, скільки поток громадян нашого міста проїхало в тому чи іншому направленні. Чи допоможуть валідатори зменшити кількість зайців у тролейбусах Хмельницького, у електротрансі прогнозувати не поспішають. Але запевняють, що планують ще деякі нововведення. Наприклад, електронні проїзні квитки. Ми над цим питанням теж працюємо, щоб карточки продавалися в кіосках для приїжджих і кожен міг придбати. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.